Щонайменше 7 військових, які проживали на Полтавщині, повернули з російського полону. Про це Суспільному повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Приїхав в Україну, зокрема, 39-річний Сергій Павлюк із села Копили Терешківської громади, який служив у бригаді морської піхоти імені Білинського. Також звільнили 27-річного майора з бригади імені гетьмана Івана Мазепи Богдана Трубічина з Кременчука. Сергій Корнет із Глобинської громади 21 вересня подзвонив до батьків і також повідомив про своє повернення. Він – начальник взводу кінологічної служби полку «Азов». До нього долучився 2014 року, розповіла мати. Від 20 травня, це перший раз, що він зателефонував. Сказав, привіт, я в Україні. Спочатку я спитала, хто. Та він каже, мам, це я. 86 днів Маріуполя. Такий боїв, і 124 в полоні. Ми не думали, що він звільнять взагалі. Зовсім ніякої надії не було. Сказали, що вони зараз вроді 3 дні будуть на карантині, потім реабілітація, вони зараз проходять комісії. Сказав, що все добре, зателефонує. Тому що ось таке, чекаємо. Крім того, повернувся і старший лейтенант із Решетилівки Сергій Стратічук. Він – офіцер бригади морської піхоти імені Білинського, боронив завод «Азовсталь». У полон потрапив 12 квітня в Маріуполі. Звільнили і 26-річного жителя Гадяча Сергія Кравченка, який служив у Нацгвардії. Від 2018 року працював в одній із військових частин Маріуполя. А з 20 травня цього року разом із іншими захисниками «Азовсталі» він був у колонії в Оленівці. Звідти ж повернули і 42-річного воїна Олексія Стрибкова. Він уродженець Донецька, доєднався до полку «Азов» 2014 року. За словами доньки Ірини Шматко, обороняв Маріуполі, перебував в «Азовсталі». У рамках обміну Україна повернула і командира 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергія Волинського, який родом із Полтави. Він та ще 4 командири, які обороняли Маріуполь, до кінця війни перебуватимуть у Туреччині. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали «Азовсталь». Подалі я прийду до дитями і скажу все, що я маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні. За словами президента Володимира Зеленського, під час обміну полоненими 21 вересня в Україну повернули 215 воїнів. Це, зокрема, 10 іноземців, які воювали на боці ЗСУ, 108 бійців полку «Азов», а також нацгвардійці, прикордонники, поліцейські, представники тероборони, Збройних сил, Служби безпеки тощо. Натомість у Росію передали голову політради опозиційної платформи «За життя» і кума президента Путіна Віктора Медведчука та ще 55 полонених. Лілія Пархоменко, новини на Суспільному, Полтава.